όσοι μόζουμε στάτε, αν δεν αμόζω πίσω από Ця Чуська громада була однією з перших, де запрацювала реформа. Сьогодні доказом позитивного досвіду є значна кількість втілених в життя задумів. Міський голова Тячева охоче ділитися секретами успіху з колегами, серед яких і фінансова складова. Наскільки нам дозволяє бюджет і наші можливості, ми приділяємо увагу розвитку спорту. Тут треба відмітити, що ми десь були учасниками і державних програм по будівництву спортивних майданчиків. Я це я маю відмітити. Деякі моменти ми використовували з Державного фонду регіонального розвитку, але сама велика частина коштів, звичайно, вже це більше 70% це буде з місцевого бюджету. Переконатись на власні очі в успішності даної стратегії охочі змогли, відвідавши новий спортивний комплекс «Арена». Змагання баскетбола і так далі. На вищому рівні, тобто бої без правил, у нас тут були змагання, можна такого масштабу сказати, всеукраїнського. І зараз 12-13 жовтня ми плануємо вже приймати на рівні Європи. Оці. Секції додавалися у нас, проводиться у нас тут карате «Київ-Кінчай». Дуже багато діточок заінтересованих, батьки дуже задоволені тренерами і так далі. Змагання обласні, міжнародні. Приїжджають до нас з Угорщини, з Польщі, з Литви і ряд Румунія і так далі. Міжнародний був футбол, був міжнародний, значить, по волейболу. Румуни приїжджали, словаки приїжджали. Ну, тобто людей багато зацікавлено. І надалі у нас йдуть багато пропозицій щодо надання більш проводити змагань. Тобто цей комплекс побудований на такому рівні, що він є єдиний в області, ну, само собою, в Україні є в Лічівську і в Тячеві. Спортивний комплекс є гордістю міста, але він далеко не єдиний об'єкт в даній сфері. У місті функціонує відкритий і закритий басейн, ви можете ознайомитися. В кожному населеному пункті, при школах, практично при всіх школах у нас вже за ці роки побудовані сучасні спортивні майданчики. В місті у кожній школі і плюс на стадіоні великий майданчик 60/40. Ви будете сьогодні бачити, будете мати можливість ознайомитися з спортивною інфраструктурою стадіона. Для експертів в області децентралізації Тячівська громада є чітким і зрозумілим прикладом успішності реформ. Кажуть, решті громад зволікати з об'єднанням не варто. Тячівська громада настільки опередила всіх інших, які сьогодні будуть створюватися, що, наприклад, якщо через 10 років ми будемо споглядати розвиток Тячівської ОТГ, то буде дійсно зауважено і будемо бачити, що інші громади дуже важко будуть досягати. Тому сьогодні ми і пропонуємо всім, чим скоріше об'єднатися, зробити те, що пропонує нам закон про добровільне об'єднання, і розпочати таку працю і такі напрями, які для людей, для громад стануть корисними. Громади, які тільки планують об'єднання, мають змогу на практиці побачити результати даної роботи. На території сільської ради є великий стадіон, ну як стадіон, поле з двома воротами. Ні інфраструктури там немає, нічого. У селі дуже хороша футбольна команда, яка займає призові місця в районі. І вже на даний момент ми виробляємо проєкт по влаштуванню стадіона. Сьогодні в Україні триває процес децентралізації. На даний момент в державі вже утворено 811 об'єднаних територіальних громад, які виникли внаслідок об'єднання 4196 рад. В Закарпатті ця тенденція значно повільніша. В області з 2015 року утворено тільки 6 громад. Успішна реалізація низки соціальних проєктів на їх території є доказом того, що варто рухатись в заданому напрямі задля добробуту своїх громадян.